Підприємиця Юлія Карашчук прийшла на консультацію в управління соцзахисту. Сканує код через додаток «Дія» і передає адміністраторці електронні копії документів. Отримала ID-картку і підв'язала до свого мобільного телефону всі свої документи. І тому я можу лише з телефоном прийти та отримати послугу, яку мені треба. Це швидко, без купи паперів. Від сьогодні отримати близько 70 послуг можна за допомогою додатку. Нести паперовий паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини чи довідку внутрішньопереміщеної особи – не обов'язково. Тестувати систему в центрі почали у середу. З майже 300 клієнтів через код копій передав один, розповідає заступниця начальника управління Галина Горбенко. На сьогоднішній день наш контингент – це люди, які майже не мають ID-документів, у них ще є паперові документи. Ця послуга буде, мабуть, популярна у вересні, коли до нас будуть звертатися студенти для оформлення субсидій на гуртожиток. Це більш такий контингент. А це управління соцзахисту Шевченківського району. Ігор тут, щоб замінити паспорт. Поки, каже, додаток не використовував. Це, щоб не збирати документи. Якщо вони є усі в дії, то це значно простіше, я вважаю. Як будуть потрібні якісь послуги, спробую. Регіна електронні документи використовує уже рік. Це зручно. Зайшов у Дію, і всі документи у тебе перед носом. Це хороша ідея, аніж сидіти по 3 години в чергах. Можу сказати одне, чим більше опцій, тим ліпше. Але я ще не стикалася з тим, що мені це потрібно. Передати документи через Дію можна в усіх 9 районних управліннях соцзахисту, каже директорка міського департаменту цифрової трансформації Галина Литвинець. Це економія коштів, тому що харків'янам більш не потрібно витрачати кошти на ксерокопію цих документів, які можна отримати таким шляхом. Та безпека, оскільки отримати ці документи можна лише після того, як сам харків'янин надасть згоду через застосунок Дії щодо поділитися цим саме документом. За словами Литвинець, до кінця року послугу з надання електронних документів готуються запустити у комунальному підприємстві комплекс вивозу побутових відходів. Дмитро Гребінник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.